питання московського патріархату в Україні. Ми всі знаємо, що Тернопільська, тут в принципі в трьох галицьких областях ця церква була найменше презентована і залишається так. Але Тернопільщина, вона трошки то в цьому сенсі є, відрізняється від двох інших областей, досить багато є парафій московського патріархату, я так залишається. Ну і головна, звичайно, це святиня для православних московського патріархату, це Почаївська лавра. І ми знаємо, що там були не так давно і обшуки Служби безпеки України, так. Які результати цього всього і які рішення можуть бути? Ми відрізняємося в тому, що в нас дійсно є Почаївська лавра, а навколо лаври порядка 600 є парафій в селах, реально 89, але їхня чисельність зменшується з кожним разом, тому що більше парафій переходять. Є проблема з переходом юридична зі сторони Міністерства юстиції Малюськи, який не дали нам реєстратора. У нас немає в області реєстратора, який займається реєстрацією якраз релігійних громад. Тобто він є ця людина, але вона не має ліцензії, тобто і не прийшла відповідно всі ті вимоги, тобто вона не може, маючи ключів, не можемо реєструвати. Це затягує процес. А плюс обшуки були, ну знаєте, через 9 місяців після повномасштабного вторгнення проводити обшуки, то там вже можна було повозити, поховати, я вже не знаю що. Тобто це запізніло, звісно, всі ті обшуки, але там щось знайшли. Звісно, що ми це питання не залишаємо на самотіки, ми постійно на цьому акцентуємо. Спочатку перших же днів ми вимагали дійсно вже ухвалення закону, який зареєструвала Свобода, наша депутата Оксана Савчук в парламенті, 7204, який про заборону московського патріархату. Ми зібрали майже 100 тисяч підписів в нашій області. Свобода збирала про підтримку цього законопроекту. І ми ухвалили рішення сесії, до речі, Тернопільщина перша була в цьому питанні, про з вимогою до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, в першу чергу, до Верховної Ради ухвалити законопроект про заборону московського патріархату, до Кабінету міністрів узурпувати угоду з московським патріархатом і віддати, забрати в них лавру і віддати українській церкві. Тобто від нашої сторони було ухвалені всі відповідні звернення, рішення і дії, і активність тернополян, певно, що одна з найкращих. Тому зараз м'яч на стороні влади, м'яч на стороні офісу і парламенту, але ви бачите, що тут багато балачок, але дуже повільно рухається в тому напрямку, щоб заборонити московську церкву і врешті-врешті знищити цю п'яту колону, яка працює проти України, яка є розплідником ФСБ структури, яка є, займається диверсійною роботою і деструктивною по знищенню нашої держави. Для мене залишається просто немислимим і неприйнятним існування Почаївської лаври, яка була святиною, до речі, греко-католиків. Вона, перепрошую, вона буде існувати, але вже тільки як українська церква. Тобто вона, ми, тому що це будували, це надбання, це культурна спадщина, це духовна спадщина наших предків. І те, що вона тимчасово володіє з нею московська церква, це, знаєте, помилка, яку треба виправити. Абсолютно.